Під Дніпром 9 серпня сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. На Полтавській трасі близько 6 години вечора зіткнулися два легковики – ДЕО і Шкода. За попередньою інформацією, ДЕО відкинуло у бік, автівка виїхала на зустрічну смугу руху, де вона вдарила Шкоду і вилетіла на узбіччя. Автомобіль врізався у відбійник і перекинувся. У салоні були двоє дорослих пасажирів і дитина. Дворічний хлопчик загинув на місці, інших забрала швидка допомога до обласної лікарні Мечникова. У чоловіка, 29-річного водія ДЕО, важка черепно-мозкова травма, розтрощена права вушна раковина, численні переломи. Він у комі. Щодо стану його 27-річної дружини, лікарі прогнозів не дають. Жінку тримають на медичних препаратах, які підтримують її життєві функції. У салоні «Шкоди» було троє людей. Двоє не постраждали, одна жінка в реанімації. Наразі тривають слідчі дії. Винуватцю ДТП загрожує строк від 3 до 8 років позбавлення волі. Третя жінка, яка поступила позже, їй 25 років, закрита черепно-мозгова травма, ушиб головного мозга першої ступені, в сознанні дезорієнтована, присутствує амнезія. Надіємося, що в неї буде все в порядку. На даний час ми вже опитали свідка вказаної події, який підтверджує нам механізм руху обох автомобілів. Зараз відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Призначено відповідні експертизи і триває досудове розслідування.